простір, особливо інформаційний простір, є дуже мінливим. На даний момент в нас є певні пріоритети захищати свій інформаційний простір. Якщо і коли ця загроза зникне, я впевнений, що Росія все ж таки, ну, в нас все одно наступить певний етап, який буде називатися пост-Росія. Тобто, коли відійде Володимир Путін, який не вічний. Головне, щоб не новий тиран вийшов. Так, да, в нас все одно буде якийсь період новий, які нові будуть нові виклики, можливо, змінюються якісь геополітичні вектори роботи. І так нам потрібно буде, щоб ми виробляли нові підходи до роботи з інформаційним простором, як в Україні, так і за її межами.